Вітаю вас! Інформаційна служба телеканалу АТВ об'єктивно про найактуальніші події регіону 29 травня четверга. Сьогодні у випуску. Голоси підраховані. Міська виборча комісія оголосила офіційні результати волевиявлення сумчан. 4 гривні за проїзд. Сумські перевізники погрожують підвищити ціну на свої послуги і попереджають про страйк. На Сумщину повернувся зведений загін обласної міліції, який ніс службу у Слов'янську. Сумська міська виборча комісія оголосила офіційні результати виборів міського голови. За протоколом результатів голосування переможцем перегонів визнано секретаря Сумської міської ради висуванця ВО «Батьківщина» Олександра Лисенка. За інформацією виборчкому, в день виборів 25 травня на дільницях Сум було видано 153 тисячі бюлетенів для голосування за міського голову. Проголосувало на 30-ро менше сумчан. Недійсними члени комісії визнали майже 3,5 тисячі бюлетенів. Лідерами перегонів стали троє – Анатолій Жук – 18 884 голоси, Сергій Кличко – 31 640 голосів та Олександр Лисенко – 62 904 голоси. Протоколи про підсумки та результати виборів голова Сумського виборчкому зачитала в присутності членів комісії. За їх затвердження проголосували одноголосно. Сумська міська виборча комісія Сумської області постановляє визнати обраним сумським міським головою Сумської області Лисенка Олександра Миколайовича, 1971 року народження, освіта вища, місце проживання міста Суми, вулиця Косівщинська, будинок 34, секретар Сумської міської ради, член партії «Батьківщина». Суб'єкт висування – Сумська міська партійна організація «Батьківщина». Результати виборів у Сумах направлять до ЦВК. Наступного пленарного засідання проінформують про них Сумську міську раду. Саму ж постанову оприлюднять на муніципальному порталі. Ольга Галицька, Валерій Коваленко, АТВ. Чотири гривні за проїзд у маршрутці. Сумські перевізники знову погрожують міським чиновникам підвищити ціну на свої послуги. Цього разу вдвічі. Попереджають і городян, 350 маршрутних таксі не вийдуть на рейс у понеділок, 2 червня. Про своє прагнення збільшити вартість проїзду в сумських маршрутках перевізники вперше заявили 8 квітня. Відтоді, кажуть, порозуміння з міською владою не знайшли. Нами было заявлено, тогда на телевидении приезжали, говорили, что ну, будем ездить, пока будет возможность ездить. Вот эта возможность себя исчерпала. Через 2 дня наступает лето, школа закончилась, студенты закончились, пассажиропоток упал. Перевозчиками было принято решение о том, что если не будет принято никаких действий со стороны городской власти, ну, у них есть 4 дня, это 29, 30, 31, 1 число. Если за эти 4 дня никаких действий не будет предпринято, то 2 числа, понедельник, на маршруты города машины не выйдут вообще. Підвищення вартості проїзду перевізники аргументують подорожчанням пального та запчастин, а страйк називають вимушеною мірою. Однак Олександр Запорожець зізнається, це проблеми не вирішить. Остановка транспорту, людей оставить без транспорту – це не рішення питання. Я би ніколи не дозволив зупинити міст. В 4 утра, чоловіку, або в 7 утра, потрібно чоловіку попасти, врачу попасти в лікарню. Як він туди попаде? Как он попадет в понедельник в 7 утра? Как на хлебзавод пекарь попадет? Майже 2 місяці тому маршрутники просили збільшити вартість проїзду до 3 гривень. За цей час встигли переглянути свої умови. Ми подали бумаги на 3 гривні. Тепер ми подали бумаги на 4 гривні. Тому що, розумієте, люди працюють, у людей є запас прочності. Був якийсь задел, у нас його немає. Ми тратили, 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 все дотратили, от ми прийшли голі боси. У нас не міняється ціна з 2009 року. В 2011 році вся Україна, практично вся Україна, крім 3 містів, не поміняли ціну, в тому числі і город Суми. В цьому році вони вже поміняли ціну. Якщо посадовці та перевізники не домовляться до 2 червня, постраждають звичайні містяни. Без 350 маршруток людям буде вкрай важко пересуватися містом. Анатолій Кравченко, Валерій Коваленко, АТВ.
На Сумщину повернувся зведений загін обласної міліції, який ніс службу у Слов'янську. Жодної втрати правоохоронці не понесли. У Слов'янську зведений загін пробув понад три тижні. Правоохоронці несли службу на блокпостах при в'їзді до міста і охороняли телевежу. Кажуть, під обстрілами було вкрай важко, але знали, вдома на них чекають. Зразу думали, там її Агану. Після перших обстрілів, звісно, показало все серйозно. Прийшлося, як кажуть, держатися, думати не про те, що ти вже вдома, а як кажуть, в тяжких обстоятельствах. Ну нічого, ми видержали. Що робити? Так що. А вдома вас хто ждете? Жена мене жде, маленька доця. На щастя, загиблих у загоні немає, є лише один поранений. Міліціонер перебуває на лікуванні. До гарячої точки Сумське управління відправило 250 правоохоронців. Внаслідок ротації на тепер повернулося 200. Інші прибудуть на днях. Якщо доведеться, співробітники міліції зустрінуться з бойовиками ще раз. Показали свою, в общем-то, видержку, даже мужество. Ми подготуємо приказ. Ну, завтра зайдете ко мне, все, хто відлічився. Мы должны поощрить, дать оценку каждому сотруднику, потому что такие, в общем-то, мероприятия, они закаляют личный состав. И я не исключаю возможности, что придется еще выезжать. Поэтому от лица, от себя и коллеги УВД благодарю за службу! За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю МВС України в Сумській області – АТВ. Без права на обслуговування. Більше 500 будинків на Сумщині не мають власників, тому позбавлені постійної технічної підтримки. Аби забезпечити електроспоживачів безперебійним світлом, працівники «Сумобленерго» звернулися до органів місцевого самоврядування. Маленький будинок – великі проблеми. Каменем спотикання для мешканців майже 500 будівель на Сумщині стало те, що їх оселі не знаходяться на балансі жодної юридичної особи. Тож люди, що проживають у таких будинках, справляються із комунальними проблемами самотужки. Говорять, що їм це не вигідно, це хлопотно, і вони не хочуть лишнє брати собі проблеми. І все. Ну, ті, які там у них ЖЕК, у них там є свій начальник, він не хоче нас брати. Себе. Говорять, делайте здесь свой ЖЕК. А что мы сделаем на три дома свой ЖЕК? Чтобы нам сделать свой ЖЕК на три дома, нам нужно иметь бухгалтера и всякое такое. А сколько мы соберем здесь денег, чтобы заплатить бухгалтеру? Бесплатно работать никто не будет. І хоча левова частина квартир в таких будинках приватизована, сама будівля з внутрішніми мережами не передана на баланс органам місцевого самоврядування. Тому ЖЕКи відхрещуються від будь-яких робіт. Може просто зникнути електроенергія, це найпростіший варіант. Взагалі, це, якщо ви побачите всередині відкриті оголені провода, вони можуть призвести до трагічних наслідків, в тому числі до смертельних. Енергетики запевняють, готові укладати договори із власниками і балансоутримувачами будинків з метою забезпечення якісного та повноцінного обслуговування електричних внутрішньобудинкових мереж. Та поки немає балансоутримувачів, немає і контрагентів. ПАТ «Сумобленерго» готове надавати будь-яку допомогу, сприяння у вирішенні цих питань. Мало того, згідно законодавства України, а саме право користування електричної енергії, якщо з'являється власник таких мереж, то ми навіть зобов'язані сплачувати цим обслуговуючим організаціям кошти за внутрібудинкове обслуговування внутрібудинкових мереж. Щоб попередити відключення осель від світла через зношеність мереж, працівники «Сумообленерго» налагоджують зв'язки із сільськими, селищними та міськими радами. Як результат, робота по створенню ОСББ активізувалась, а частину багатоквартирних будівель вже взяли на баланс органи місцевого самоврядування. Найбільш відповідальними стали Білопільський та Шосткинський райони, де господаря знайшли 140 будинків. Ніна Паустовська, Валерій Коваленко, АТВ. Кримінальна драма розігралася в родині літніх людей на Конотопщині. Посварившись, чоловік вдарив дружину ножем, після чого намагався вкоротити віку собі. До частини Конотопського міськвідділу міліції надійшло повідомлення з районної лікарні.
До хірургічного відділення каретою швидкої була доставлена жінка з колоторізаною раною живота. Жінка до нас поступила в стані середньої важкості. Була виконана операція, рана була глибиною, сама рана, де-то, враховуючи м'які ткані передньої черевної стінки, около 2,5-3 сантиметри. Оперативники з'ясували, чоловік прийшов додому за своїми речами і намагався помиритися з жінкою. Зайшли ми в хату, я йому одіяло налаштувала, він до мене з різкими глазами глянув, питає мене, каже, будемо миритися? Я кажу, ні. І він мене толкає іменно в ту хату і підганяє мені ножа. Я його толкую, вискакую і запутаюсь покривалом. І ця мене сусідочка підхвачує бігом до себе в коридор, води мені, визиває скору, міліцію. Поки сусідка надавала першу медичну допомогу пораненій, нападник втік. Міліція, що прибула за викликом, не знайшла зловмисника. Тоді до пошуків долучилися сусіди. І ми почали з фонариками ходити шукати, побачили, що в одній квартирі висаджена форточка. Відтоді заглянули туди, а він там лежить. Лежав він на боку, рука була розрізана повністю цим самим ножом, ніж був в руках на боку лежав. Ну, в общем, як? Зразу я першим ділом оказала першу невідкладну допомогу. Чоловіка було доправлено до лікарні, де хірургам вдалося врятувати йому життя. Згодом підозрюваний намагався пояснити правоохоронцям мотиви своїх дій. А зачем ви ударили її? Сам. Вона випихала мене. А ви? Вона торкнула мене, я тоді вихватимося. Я не знаю, куди втерти її. Подружжя виховало 4 дітей. Найменшій доньці 17 років, найстаршому сину 32. Та як з'ясували правоохоронці, чоловік і раніше бив свою дружину. Коли їй це набридло, вона вигнала благовірного з хати. Чоловіку було повідомлено про підозру у скоєнні кримінального правопорушення, і він був відпущений додому, але наступного дня повинен був з'явитися для проведення подальших слідчих дій. Однак на призначений час чоловік не з'явився. Невдовзі його знайшли повішеним у покинутій будівлі. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області, АТВ. Вони можуть дати фори навіть дорослим, хоча самі не вийшли зі шкільної лави. Для обдарованих дітей головні не оцінки, а результат, який здобувають щодня у сумських навчальних закладах. Нагороди знайшли найрозумніших і в 7-й міській школі. Головаті. Так кажуть про цих дітей, що, де і коли обдаровану молодь неможливо загнати у глухий кут навіть найскладнішими питаннями. Звичайно, вимагає це багато зусиль, праці, але секрет мого успіху, я вважаю, полягає в тому, що я дійсно зацікавлений в результаті моєї праці, знаю, до чого я йду. Вундеркінди 7-ї школи професії для себе вже обрали. Говорять, керувались не лише покликом душі, дивились в майбутнє через призму політичної ситуації в країні. Останні 2 роки я все ж вирішила, що я хочу займатися вивченням іноземних мов, і тому зосередила свою увагу на вивченні саме англійської мови. Це пов'язано з тим, що ми інтегруємося в Європу, ми інтегруємося в Європейський Союз. Я патріотка своєї країни, я дуже люблю українську мову, я пишу вірші, я люблю літературу. Але все ж таки іноземні мови, вони дають якусь перспективу на майбутнє. Я планую вступати до університету і вивчати китайську та французьку ще мови, крім англійської. На них рівняються у рідній школі. Більш того, їх імена знають на всеукраїнському рівні. Для розумників це відкриває новий вимір життя. У 9 класі мені запропонували прийняти участь у Малій академії наук. І тоді я зайняв перше місце і поїхав у Київ на республіканський етап, там я зайняв 3-е місце. Пишаюся тим, що в цьому році я досягла такої висоти, що зайняла 3-е місце на всеукраїнській олімпіаді з української мови та літератури. Підготовка чудо дітей в надійних руках наставників, які можуть допомогти і словом, і ділом. Завжди, скільки працюю з дітьми, і говорю, що діти, зірки з неба Богом не всім дано знімати, а людьми усі ми повинні бути зобов'язані. У переможців олімпіад, турнірів, конкурсів, спортивних змагань є і медалі, і грамоти. Нині ж їх вітають освітяни та батьки, які пишаються досягненнями школярів
наче власними. В цьому навчальному році у нас 9 перемог всеукраїнського рівня. Це учні-переможці всеукраїнських учнівських олімпіад з базових дисциплін, а також учні-переможці конкурсу науково-дослідницьких робіт Малої академії наук. Це дуже талановиті наші учні, ми їм пишаємося і бажаємо, щоб вони навчалися у вищих навчальних закладах нашої України. Обдаровані школярі обіцяють не підвести своїх вчителів, тому загадують бажання, щоб згодом втілити задуми у реальність. Ніна Паустовська, Олександр Саматой, АТВ. Сонячні зайчики у Сумській муніципальній галереї. Вже 16 років уродженка Сум Олена Ященко мешкає у північній столиці Росії. Саме там і знайшла своє покликання. Сьогодні ж її роботи вперше експонуються на батьківщині. Безтурботні, безпосередні, зі жвавою хитринкою в очах – цілий всесвіт дитячих емоцій і світосприйняття у сонячних світлинах. Діти, вони схожі на сонячних зайчиків. Вони такі ж непредсказуємі, вони світлі, вони подвіжні, неуловимі і приносящі радість. Олена Ященко народилась і виросла в Сумах, закінчила художню школу і педагогічний університет. А потім кохання з першого погляду покликало до Санкт-Петербургу. Там же почала займатися фотографією. Надихнули власні діти, у художниці підростає дві доньки. Нині ж на світлинах – від грудних малюків до підлітків. І, відповідно, найрізноманітніші настрої, характери, сюжети. Більшість дітей, вони ще не актери. Тому видно, де фотографія постановочна, а де фотографія естественна. І мені здається, що більше тут естественних фотографій. І от це якраз радує, прильчає, і на це хочеться дивитися. Серед відвідувачів чимало й тих, кому присвячена творчість Олени Ященко. А виставку відкрила пара юних танцівників колективу «Пігмаліон». Артисти у захваті від світлин. Почувствовали свободу, ну і ще. Увіреність, там. Є на фотографіях і веселі, а є і грустні. Експозиція – передвісник конкурсу дитячого фото «Сонячний кролик», який розпочнеться в перший день літа і триватиме до вересня. Ярослава Тюбка, Руслан Павлов, АТВ. Тож насолоджуйтесь життям. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.atv.sumy.ua. А далі про прогноз погоди на Сумщині розповість, як завжди, моя колега Яніна Стоєн. Залишайтесь з нами. До зустрічі.